7.20 в ефірі «Подробиці». Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишина. Підземний вибух на шахті у Павлограді спалахнув метан. Як почуваються постраждалі? Дивовижний порятунок. У Карпатах знайшли туриста, який виживав серед снігів 4 доби. Що його вберегло? Дозвольте покохатися. Новий закон про згоду на інтим набув чинності. За які любощі тепер каратимуть? Вибух у шахті на Дніпропетровщині. Постраждало 5 гірників. Усіх опіки тіла від 9 до 16%. На час спалаху метану під землею перебували 182 гірники. Їх екстрено вивели на поверхню. У якому стані постраждалі та що стало причиною цього вибуху, з'ясувала Олена Мендалюк. Близько 9-ї вечора напередодні на шахті імені Героїв Космосу на глибині 370 метрів прогримів вибух. У його епіцентрі опинилися 15 гірників. Максим постраждав найбільше. У нього обгоріло 60% тіла, обличчя, руки, спина. Чоловік розповідає, його бригада пропрацювала лише годину, як раптом стався потужний вибух. Все як звичайно було. Услышав тільки хлопок і все. Одразу спалахнула пожежа, у вогні опинилися 5 чоловіків. Микола розповідає, на ньому зайнявся одяг. Як вдалося вибратися, пам'ятає погано, зізнається, пощастило, що вибух не спричинив обвалу. Взрив, одразу включились самоспасателі і почали потихоньку вибиратися. Потім з нами приїхала вже підмога і вивезли нас вже на поверхність. Доволі таки швидко евакуювались, виїхали на поверхню, вже були співробітники лікарні і поїхали в лікарню одразу. З опіками 5 гірників госпіталізували до Павлоградської міської лікарні номер 4. Найтяжче Максим. У 2 шахтарів опечені 40% тіла. Ще 2 наразі у задовільному стані, кажуть медики. У всіх постраждалих вслідки взрывной волны имеет место баротравма и, как следствие, сотрясение головного мозга. Непосредственно при поступлении оказана вся неотложная медицинская помощь, а также медикаментозно для коррекции их состояния. Поки що на копальні імені Героїв Космосу видобуток вугілля призупинено. Причиною вибуху встановлюють правоохоронці. У поліції відкрили кримінальне провадження, порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Винуватцям загрожує до 3 років позбавлення волі. Постраждалих гірників після надання їм медичної допомоги санавіацію доправили до Дніпра. Жодних прогнозів лікарі не роблять. Попереду у пацієнтів численні операції. Олена Мандрюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. 14 мільярдів доларів держборгу Україні необхідно виплатити за рік. Про це повідомили на сайті Мінфіну. Зокрема, платежі в іноземній валюті становитимуть близько 9 мільярдів доларів. Тож цьогоріч потрібно погасити понад 150 мільярдів гривень внутрішнього і майже 122 мільярди гривень зовнішнього боргу. Я нагадаю, нова програма кредитування МВФ для України «Стендбай» передбачає виділення 3 траншів, у тому числі 2 на загальну суму понад 2,5 мільярда доларів до кінця року. Стратегічна газотранспортна система України може частково перейти під іноземний контроль. З такою ініціативою виступив голова правління «Нафтогазу України». Але що насправді криється за резонансною заявою скандально відомого чиновника, якого неодноразово звинувачувало у корупції? Андрій Коболєв, голова правління НАК «Нафтогаз України», який прославився тим, що сам собі виписав мільйонні премії та перевів гроші до США, зробив чергову резонансну заяву. В ефірі одного з каналів Коболєв заявив, що «Нафтогаз» передасть частину стратегічної для України газотранспортної системи у міжнародну концесію. Річ йде про можливість передачі 49% пакету акцій оператора української газотранспортної системи в тому випадку, коли цей оператор буде створений. То есть на сегодняшний день он формально как бы есть, но все процедуры по его выделению из состава НАК «Нафтогаз Украины» и получения сертификата от Европейского Союза не пройден. Окрім того, наголошують експерти, рішення про таку концесію – це компетенція Верховної Ради, а не «Нафтогаза України», навіть попри досить широку автономність національної компанії.
Насправді будь-які заяви, які можуть стосуватися концесії, оренди чи продажу газотранспортної системи України, вони не можуть бути серйозними, тому що треба вносити відповідні зміни до законодавства. Тобто це Верховна Рада повинна ухвалювати рішення, по-перше, зміни в закон про ринок газу і в закон про трубопровідний транспорт. Скоріше за все, подібні заяви голови правління «Нафтогазу України» Андрія Коболєва, вони можуть носити більше і політичний характер. З одного боку, це може бути спроба вплинути на перемовини України, єврочиновників та «Газпрому». З іншого, може бути банальним шантажем. Через декілька місяців контракт Андрія Коболєва закінчується. В умовах, коли у найближчі 2-3 роки росіяни можуть запустити 2 газогони в обхід України, турецький потік та північний, концесія з європейцями може стати рятівною для української ГТС. Отже, Коболєв і грає на цьому, вважає. Эксперты. Подходит окончание контракта, так надо как-то либо продлить этот контракт, остаться на плаву. Вот предлагается вот такой сценарий. И под этот сценарий, так сказать, поиска концессии и доведения ее до ума, так сказать, в техническом и операционном, так сказать, таком приложении, можно объяснить намерение Коболева остаться еще на один, скажем так, контракт, подписать еще один контракт. Вот, грубо говоря, подпишите со мной контракт еще, я вам, так сказать, предоставлю концессию. Контракт Андрія Коболєва добігає кінця вже в березні цього року. На створення концесії, за самими оптимістичними прогнозами, потрібно щонайменше півроку. Оксана Григорієва, В'ячеслав Медведєв, подробиці, телеканал «Інтер». Тільки минулого року правління «Нафтогазу» виписало собі у якості премії 45,5 мільйонів доларів. Частка Андрія Коболєва при цьому склала майже 8 мільйонів. За цей час ціна на газ для населення зросла більш ніж на 20%. І цього року тарифи мають зрости щонайменше на 15%. Вартість газу може бути значно нижчою. Відповідний законопроект зареєстрували народні обранці. Проте нинішні тарифи на комунальні послуги перетворили життя українців на виживання. Представники опозиційної платформи «За життя» відвідали селище Макарів на Київщині та на власні очі побачили умови, в яких опинилися пенсіонери, яких позбавили субсидій. Селище Макарів на Київщині. Сьогодні тут живуть 9,5 тисяч людей. Місцева влада з гордістю звітує про повну газифікацію. Однак чиновники замовчують, що далеко не всі макарівці можуть платити за новими тарифами і обігрівати свої оселі взимку. Батарея холодна, як лід. Температура в кімнаті 13 градусів. Людмила Іванівна мешкає в двокімнатній квартирі. Пенсіонерка раніше отримувала субсидію, однак нещодавно їй відмовили у допомозі від держави. Це стало шоком для жінки, адже її пенсія – 2 тисячі гривень, і за комунальні послуги треба віддати 2 тисячі гривень. Жінка розповідає, у вітальні максимум 14 градусів, дні проводить в кухні, спальню не обігріває взагалі, рятує газовий котел. Жінка знизила температуру до мінімуму. Опалі обігріває тільки кухню, і більш я собі дозволити не можу. Щоб розібратися в ситуації, до Макарова з робочим візитом приїхав засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Саме до нього жінка звернулася за допомогою. Вона прописана, давай, хай вона дає свій доход. Посчитай її доход, мій. Зрозуміло все. Так. Будемо вам допомагати зараз. На місцевому рівні на депутатський запис зробимо. Чому субсидію забрали, Людмила Іванівна пояснила. В квартирі прописана донька, яка виїхала в інше місто 10 років тому. Однак вона не хоче виписувати рідну дитину, аби потім тій не довелося доводити право на власне житло. Ситуація абсолютно типічна, тому що коли задрали тарифи до космічного рівня і посадили всю країну на субсидії, було вже ясно, що субсидії на всіх не хватить. Почали обрізати. Хтось обіцяє з політиків в 2 рази знизити ціну на газ, хтось в 4, хтось в 3. У нас підхід наступний. Во-первых, коли я був міністром енергетики, у нас ніколи не було таких космічних цін на газ. У нас було 400 до 700 гривень на 1000 кубов. І це дозволяло людям спокійно платити і жити, користуючись благами цивілізації. Нинішня ситуація – це результат провальної політики влади, впевнений нардеп. За словами Бойка, разом з колегами з опозиційної платформи «За життя» він зареєстрував законопроект, який передбачає зниження вартості газу до 4800 гривень за 1000 кубів. Виход. Я зареєстрував законопроект 9403, по якому розрахували, яка може бути гранична ціна на газ сьогодні для всіх категорій потребителів.
і для людей. Не може бути ціна газу власної добичі прирівняна к імпортному. Сьогодні там он по $300. Так от середня ціна, максимальна ціна на газ для всіх категорій повинна бути не вище 4800 гривень. От такий підхід у нас буде в майбутньому. Юрій Бойко впевнений, люди мають платити за газ за справедливими тарифами. А пріоритетом влади має стати боротьба з масовою бідністю українців. Наталя Шумакова, Ірина Розова, Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер». Один український військовий поранений сьогодні на Донбасі. Бойовики 5 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Били здебільшого із гранатометів та кулеметів на Донецькому та Маріупольському напрямках. Усі подробиці розкаже Геннадій Вівденко. Вид українських окопів зараз нагадує ландшафт Арктики чи Антарктики. Сніг весь час прибирають, окопи чистять, однак снігопад знову засипає траншеї. Висота снігового брустура сягає 1-2 метрів. Аномальні снігопади. Досвідчені бійці не пам'ятають такої зими протягом 5 років війни. Така зброя є у нас, лопата. Ну, боролися з снігом. Ненадовго, ну, допомагає. Десь буквально на пару годин. Зараз менше ДРГ, зараз буде, бо сніг дуже важко прокрастися до позиції. Ну, а так, на нашим, як завжди, батьківщину завжди захищати не трудно. Однак ворожі вилазки на наші позиції почастішали. Українські солдати демонструють трофей «Шолом найманця». На відміну від наших із високомолекулярного пластика, той з кевлару. Виробництво та маркування Російської Федерації. У нас таких касок немає в Україні. Вони видно хорошо, як вони в таких касках передвигаються. Після навчань одна із найбоєздатніших українських бригад зайшла у район навпроти окупованого Донецька. Відразу потрапила під обстріли противника. Провокують, дають знати, що вони там є, що вони не сплять, що бачать нас. Ну і ми так само заспокоюємо. Ми тут, ми на місці, все добре. Ворог не пройде. Завжди готові дати відсіч і навіть піти у наступ, але наказів нема. Усі хлопці досвідчені, всі були в боях. На війні, як на війні, тобто треба захищати свою батьківщину і гнати окупанта з нашої землі. Наші воїни з передової свідчать, після Нового року кількість піхотних атак російських найманців збільшилася. Найчастіше це невеликі групи. Бувають вилазки, але, в принципі, справляємося. Коли виникає реальна загроза, ми, звісно, відповідаємо. Погода на фронті у Луганській та Донецькій областях, за прогнозами синоптиків, обіцяє бути мінливою. Сніг щодня змінюватиметься холодним дощем. Кожні 2 години українські бійці змушені розчищати траншеї та бліндажі. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. На Одещині триває протистояння між прокуратурою та мером Болграда Сергієм Димитрієвим. У грудні правоохоронці намагалися взяти його під домашній арешт. Але марно. Тепер хочуть арештувати майно. Чому місцеві жителі називають це репресіями? Про це у сюжеті. Біля будівлі суду у Болграді десятки людей. Це однопартійці Сергія Димитрієва з опозиційної платформи «За життя», а також звичайні громадяни. Кажуть, прийшли відстоювати свого мера, адже за останні 3 роки він завоював довіру. Ми возмущені тим, що чоловік працює, старається, все хоче зробити для нашого міста, і його просто хочуть уничтожити. Видно, що це умисно все зроблено. Прокуратура підозрює, що Димитрієв вкрав бюджетні гроші. Мовляв, сталося це минулого року, коли міська рада придбала для потреб громади вантажний автомобіль. Своїми умисними діями Димитрієв, будучи службовою особою, стверджено розтратив бюджетних коштів Болградської міської ради на загальну суму 504 тисячі гривень. Сам міський голова ще у грудні показував, вантажівка, про яку йдеться, стоїть у гаражі місцевого комунального підприємства. Тобто про яке розкрадання можна говорити, коли автомобіль у наявності? Я вважаю, що були средства потрачені ефективно, доводи прокуратури не обосновані. Я можу сказати, що тут йде заказ. Заказ заключається в тому, щоб відсторонити мене від должності. Це найбільша велика задача, яка стоїть у прокуратури. Напередодні Нового року прокуратура не змогла домогтися у суді ні домашнього арешту для Димитрієва, ні відсторонення від посади. Наразі вимагає арештувати його майно, а також майно дружини. Однопартійці кажуть, так влада намагається чинити тиск на молодого та принципового політика. Це давлення влади на
оппозиционного мэра, связана с предстоящими президентскими выборами, связана с тем, что нужно зачистить политическое поле, и мне хочется призвать и сотрудников прокуратуры, и всех следственных органов не заниматься ерундой, не заниматься незаконными действиями, потому что за них потом придется отвечать. У підсумку вимоги прокуратури суддя задовольнив лише частково. Наклав арешт на будинок, де мешкає сім'я мера, та на його автівку з причепом. Обурені містяни впевнені, це справжні політичні репресії. І завтра о 13-й зберуться на загальноміський мітинг, щоб підтримати мера. Костянтин Редін, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Злочин без покарання. У Черкасах уже півроку тягнеться слідство у справі смертельної аварії за участю колишньої депутатки облради. Влітку вона збила пару велосипедистів, один із них загинув. Ми вже не раз розповідали про цю історію, але її продовження вражає. Руслан Кухарчук з'ясував подробиці. Аня з Олексієм їхали узбіччям дороги. Удар припав на Олексія. Він був позаду, розповідає дівчина. На місці його загибелі зізнається, хоч відбулася лише забоями та подряпинами, але ця дорога забрала частину її життя. Я думаю, вона взагалі ніколи відпускати не буде. Тобто, ну, ми ж хочемо тут пам'ятник все-таки встановити йому. За кермом автомобіля була колишня депутат облради та власниця меблевої фабрики Любов Савченко. Останні півроку для Анни перетворилися на справжню війну за справедливість. Вона впевнена, через статус Савченко спочатку її довго не хотіли визнавати потерпілою, а зараз активно затягують слідство. З справою ми ознайомилися буквально один раз, і після цього я справу не бачила. Скопірувати нам його не дали, хоча ми маємо на це повне право, згідно закону. Вот, так как бояться, что мы это будем все распространять в СМИ. Ці кадри зняли одразу після аварії. На узбіччі автомобіль, понівечені велосипеди та тіло 28-річного Олексія Гончара. Півроку водій Любов Савченко проходила у справі лише як свідок. Підозрю її оголосили тільки 27 грудня, якраз у день народження загиблого хлопця. Про судове засідання щодо запобіжного заходу ні Анні, ні батькам Олексія слідчі не повідомили. Сама Савченко заявила, що шкодує про загибель хлопця, але своєї провини не визнає. У мене не було можливості. Не вывернуться, перед ним притормозить, я тормозила, и это все из протоколя. Прокурор вимагає для Савченко домашнього арешту. Мовляв, вона може впливати і на свідків, і на потерпілих. Та захисник екс-депутатки одним виступом розвалює позицію обвинувачення. Куди спішать слідчі з прокурором про обрання, перше, про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу? Логічніше було б дочекатися до кримінальної експертизи і потім прийняти обґрунтоване законне рішення. За 20 років роботи слідчим, каже адвокат Іван Кривов'яз, подібного ще не бачив. Від самого початку він стежить за перебігом подій навколо цього резонансного ДТП. І впевнений, аби слідство мало бажання, справу вже давно завершили б. Там досить було зробити, оцінити ситуацію і зробити виписку з правил дорожнього руху, які пункти вона порушила. Вони очевидні. Півроку розслідувати таку справу – це, ну, або, можливо, хтось співчував і сприяв. Клопотання прокурора суд не підтримав. Савченко на свободі. Її навіть не позбавили прав. Рідні Олексія вже подали скаргу на рішення суду та клопотання прокурора про домашній арешт. Боротися за справедливість, кажуть, будуть до кінця. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. У школах та лікарнях Чернігова з 11 січня запровадили карантин. У місті висока захворюваність на грип та підпоріг перевищено майже на 17%. Також подовжити канікули до 20 січня вирішили в усіх школах Луцька. Хворіють як на грип, так і на кір, і діти, і дорослі. Подекуди вже є грип досить такої непростої форми. Є захворювання на ГРВІ. Було проведено засідання Ради директорів, де 100% керівники закладів наших проголосували за те, щоб пролонгувати канікули по 20 часов включно. 20 – це неділя. Канікулярний період стосується не тільки шкіл, а і позашкільних установ. Таким чином ми перестрахувалися. Натомість МОЗ України інформує, що захворюваність на грип та ГРВІ за перший тиждень цього року зменшується. Епідемії грипу в країні немає, водночас пороги перевищені також у Київській та Житомирській областях. Анатолія Гриценка висунули кандидатом в президенти. Рішення ухвалили на з'їзді партії «Громадянська позиція». Про підтримку Гриценка вже заявили 4 партії. З чим він йде на вибори – про це у сюжеті. Під час форуму демократичних сил одразу 4 партії підтримали кандидатуру Анатолія Гриценка.
Громадянський рух «Хвиля», «Рідна країна», «Європейська партія України» та «Альтернатива». Коли ти питаєш у людей, якого хочете бачити президента, вони говорять чесного, справедливого та надійного. Європейська партія України на своєму з'їзді прийняла рішення про підтримку кандидата від об'єднаної демократичної опозиції Анатолія Гриценка. Лідери політсил стверджують, підтримали Гриценка, адже він може вирішити всі проблеми в країні. Ми стоїмо перед величезними викликами, які є сьогодні для нас. Це і виклики війни, це і виклики міжнародного недружнього до нас іноді становища, це і виклики корупції, це і виклики недоброчесної судової системи і таке інше. Ми говорили про те, що президентом сьогодні повинен стати воїн, політик і стратег. Під час форуму Гриценко представив свою передвиборчу програму. Стверджує, в першу чергу потрібно побороти корупцію у вищих ешелонах влади. І гарантую, що в президента не буде ні офшорів, ні бізнесу, ні власності за кордоном, ні сліпих чи підсліпкуватих трастів, ні рахунків. Гарантую. Я гарантую, що піраміда корупції перетвориться в трапецію в перший же день перебування на посаді. Догори носити більше не треба, щоб всі це почули. Тільки десь хтось пообрубає руки. Під час форуму Анатолій Гриценко представив членів своєї команди, а вже завтра збирається до ЦВК, аби офіційно зареєструватись у якості кандидата на вибори президента. Оксана Вовк, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Партія «Захисників України» теж висунула кандидата на пост президента України. Ним став Тарас Констанчук. Він брав участь в АТО, був командиром штурмової групи батальйону «Донбас». На його думку, Україні потрібні радикальні зміни і тотальна чистка влади. Він також пообіцяв, що активісти його партії пильно стежитимуть за перебігом виборчого процесу, аби уникнути фальсифікації. Тотальна звільнення всіх суддів, суддівського корпусу і повернення їх до роботи тільки тих, що пройдуть поліграф, при тому публічно. Зняття презумпції невинуватості державних службовців. Те, що працює в Європі, в Америці, у всіх країнах. Країна не повинна доводити, що державний службовець злочинець. Він повинен доводити, що він не злочинець. Якщо хтось каже, що він подарував йому «Мерседес», отже, автоматично ця людина, ким би він не був, повинен пояснити, звідки він взяв гроші. Дозвіл на любов або кохання в законі. В Україні набув чинності закон, який розширює поняття зґвалтування та сексуального насильства. Чи потрібно тепер подавати заяву у Держсекс, аби покохатися? Подробиці в матеріалі. Кохайтесь, чорнобриві, тільки з дозволом. Відсьогодні в Україні набуває чинності новий закон про запобігання насильству. Його ухвалили слідом за шведами. Ті вирішили захистити жінок від домагань та насильства. Тому ввели так званий принцип згоди. Тепер зґвалтуванням вважатимуть секс або проникнення без цієї ж згоди. Проте як отримати добро на любов, в законі ні слова. Користувачі соцмереж пишуть, тепер доведеться подавати заяви або розписки в Міністерство сексу або у Держсекс. Юристи навіть зразок розробили. Все за законом, з номером та серією паспорта, свідками та навіть тривалістю статевого акта. Їх пропонують дати на підпис окремо чоловікові та жінці. Юристи також радять, не кохайтеся з тими, у чиїй згоді ви не впевнені, бо за це тепер можна потрапити за грати на 5 років. А штамп у паспорті не означає добро на покохати. Киянин Ігор Грищенко, якого напередодні ввечері знайшли у Карпатах, вже у лікарні. Медики намагаються врятувати йому обморожені частини тіла. Я нагадаю, чоловік 4 дні блукав у горах, де температура повітря сягала мінус 20 градусів. Зрештою, йому вдалося дістатися з зони покриття мобільним зв'язком і зателефонувати на 101. Які емоції були, коли рятувальники побачили? Ну, це, мабуть, як народився знову. Це дуже страшно і ніколи не робіть дурниць, ніколи не можна робити дурниць, тому що дурниця може коштувати життя і це дуже страшно. Найбільше мріє, питають колеги ваші, зараз. Жити. Рекордні снігопади засипають Європу. Через хуртовини частково паралізований рух в Австрії та Німеччині. В горах сходять смертоносні лавини. Від початку тижня через негоду загинуло вже 17 людей. А напередодні в Швейцарії лавина накрила готель. Усі подробиці знає Ірина Іванова.
Сніговий обвал заскочив зненацька відвідувачів ресторану при готелі, розташованому в гірському районі на північному сході Швейцарії. Лавина накрила стоянку і частково поховала будівлю. Снігова маса вибила шибки і засипала приміщення. Гості готелю саме вечеряли, троє з них зазнали травм. Їх доправили до лікарні. Десятки людей довелося евакуювати. Потерпає від сходження лавин і Австрія. Місцевій владі довелося залучити армію, щоб впоратися з наслідками негоди. Як бачите, у нас дуже складна ситуація. У горах випало до 5 метрів снігу, а в долинах до 2,5. Ми виконуємо рятувальні роботи у 7 різних районах. В стані підвищеної готовності додатково 300 бійців. Військові розчищають дороги та знімають сніг із дахів. На будинках кількаметрові замети. У деяких регіонах паралізований рух транспорту, закриті гірські перевали та лижні курорти. Окремі села повністю відрізані від світу. Місцеві мешканці давно не бачили таких хурделець. Зазвичай у нас взимку багато снігу, але цього разу це щось надзвичайне. У 5 округах Баварії оголосили надзвичайний стан. Закриті школи, заблоковані дороги. Зняти сніг і очистити шляхи місцевим жителям допомагають військові. Лише в нашій комуні близько сотні дахів треба очистити від снігу. На них дуже велике навантаження. Очищаємо спершу ті, на яких найбільше снігу. Спробуємо зробити все можливе, щоб впоратися до наступного снігопаду. Багато шкоди завдають дерева, що під тиском снігу падають на дороги. Автошляхи доводиться зумисне закривати чи валити насадження уздовж трас. Або, як поблизу містечка Тауфкірхен у Баварії, за допомогою гелікоптера струшувати сніг із дерев. Засипає й Балкани. У Сербії закривають школи, у Чорногорії 3 міста залишилися без електроенергії. Синоптики прогнозують, що сніговії не припинятимуться до середини наступного тижня. В Альпах оголошено червоний рівень небезпеки. Віталія Кушмирук, Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. На Печерських пагорбах продовжують відзначати Різдво Христове. От тільки звичне свято із колядками перетворили на добру справу. Мова йде про благодійний фестиваль під назвою «Різдвяний передзвін». Діти, дорослі, відомі особистості і прості українці. Всі сьогодні в Києво-Печерській лаврі на щорічному фестивалі колядок. Таланти твої, Україно, таланти церкви, таланти християнських батьків і віруючих батьків дітей. Сьогодні ми зібралися, щоб прославити Бога немовля народжене, яке прихилило небо до землі. Он проходит уже 8-й раз в Києво-Печерській лаврі. Виступають різні колективи, різних абсолютно составів. І на цьому небольшой акцент, тому що, щоб показати исполнение колядок і щедрівок абсолютно не похожими составами хора. Співами прославляють Різдво Христове, адже свято ще не завершилось, каже намісник Києво-Печерської лаври. Свято Різдва буде протягом 40 днів. В традиціях інших єпархій, де є багато приходів, благочинь, святкують і колядують до стрітення. До речі, у співах беруть участь не лише відомі колективи, а й зірки. Присутні кажуть, що такому дійству неймовірно раді. Прийшли сюди без запрошення, просто так. Просто послухати, подивитися, як тут. Тепло становиться на душі, торжество. Дехто, як завжди, усією сім'єю. Подобається тобі. Фестиваль спонукає людей до духовності, і це особливо важливо. Сьогодні в світ прийшов той, хто явив нам Бога. В різдвяну ніч Господь явив себе так, яким не був відомий раніше. До речі, пісні на цьогорічному фестивалі, за словами намісника лаври, пройшли ретельний відбір. Я благословив зробити строгий вибір, щоб те, що не порочить свята, що має смисл цих колядок, ці можна співати, можна виконувати в храмі. І головне, що кошти, зібрані в рамках благодійної програми, будуть передані дітям, хворим на рак. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал Інтер. Першому президентові 85. Напередодні Леонід Кравчук презентував книгу мемуарів, а прямо зараз на честь ювіляра у Національній опері триває святковий концерт. Хто і як вітає, знає Лариса Зубенко.
Його називають батьком української незалежності. За часів правління Леоніда Кравчука було створено державні структури сучасної України, сформовано збройні сили, розпочато перші реформи. Та головне, завдяки його зусиллям міжнародні партнери визнали нашу незалежність. Тепер, незважаючи на поважний вік, 85 років, Леонід Макарович не полишає активної соціальної і політичної діяльності. Сьогодні привітати ювіляра до Київського театру опери та балету завітали перші особи держави. Завдяки вам, Леоніду Макаровичу, Україна і скористалася унікальним шансом, що випадає один раз на століття. Але ви не просто чекали на шанс. Ви були одним із тих, хто цей шанс створював. Але далі, як вибух, акт проголошення незалежності України. За результатами референдуму 1 грудня, припинення існування Радянського Союзу Біловежській пущі. Ви творили всі ці події, вчасно передбачуваних змін. Ви стали до керма держави. Вам випало керувати кораблем, який тільки що будувався. І повірте, я знаю ціну таким зусиллям, зусиллям без права на помилку. І в моїх очах, Леонід Макарович, ви завжди були, є і будете прикладом патріотизму, прикладом відповідальності. Хочу наголосити, що Україні дуже пощастило з першим президентом. Саме Леонід Макарович стояв у витоків і створення нашої незалежної держави є надзвичайно символічним. Людина, яка пройшла багато різних випробувань, багато різних періодів життя, і в тому числі і період радянської влади, знайшла в собі сили стати на сторону справедливості. Серед гостей заходу відомі українські спортсмени, політики, актори та співаки. Привітати Леоніда Кравчука прийшов і засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Кожен, хто знає Леоніда Кравчука, перш за все каже про мудрість першого президента. Людина, яка 100% інформована, людина, яка зараз знаходиться поза політикою, але ніколи з політики не виходила і завжди присутня у всіх подіях, які відбуваються. Людину мудру, людину, яка була і продовжує активне життя. Було правильно, що він був самим першим президентом України, тому що всю ситуацію, все як розгребти, як розкладку цю зробити від того комуністичного режиму, тільки він знав. Але чому йому так люди довіряли? Думаю, тому що він все ж таки був українець. Он являється нашим почетним президентом общественной організації ветеранів футбольного клубу «Динамо Київ». Для нас дуже сьогодні почетно присутствовать здесь на юбілеї. Сам ювіляр дякує всім, хто був із ним всі ці роки. Хочу подякувати всім вам за те, що ви сьогодні разом зі мною, моєю родиною, що ви прийшли для того, щоб відзначити 85-річчя з дня народження. Дорогі гості, я щиро вдячний вам і сподіваюсь на те, що цей вечір стане дуже важливим і цікавим не тільки для мене. Як зазначив перший президент Леонід Кравчук, у нього ще чимало планів. Андрій Кравець, Лариса Зубенко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Гарних вам вихідних. Побачимось.